В Україні 2013 року під час Революції Гідності били в церковні дзвони, щоб набатом попередити людей про небезпеку. У сучасній Росії церковні дзвони звучать на підтримку ракетних ударів. Російська православна церква не засудила агресії Росії проти України у 2022-му. Вона її схвалила, бо сама давно перетворилась на зброю Кремля. І як вам той факт, що ця церква досі діє в Україні? У неї є прихильники, є вплив, є величезні можливості, щоб підривати нашу безпеку зсередини. Чим небезпечний московський патріархат в Україні? Як саме він впливає на українців? Чи є межа релігійному абсурду, що він генерує? Пояснюємо. Російська православна церква – одна з найбільших православних церков у світі. Вона має свою ієрархію, патріарха, єпархії і дуже широку мережу парафій у Росії та інших країнах. Московська патріархія, про яку ми так часто чуємо, керівний підрозділ РПЦ. Ця церква автокефальна, тобто самокерована. Вона сама ухвалює рішення про віру, богослужіння та своє управління. Її очолює патріарх Кирил Владимир Гундяєв, відомий своїми українофобними висловлюваннями. Те, що він колишній агент КДБ, лише органічно доповнює всю цю картину. Росіяни вже неодноразово доводили, що мають мало спільного зі справжньою вірою в Бога. Їхня церква більше переймається усіляким безглуздям під виглядом релігії. Ми зібрали лише кілька прикладів, але вони доволі красномовні. Наприклад, у 2019-му в Твері російські священники кропили місто святою водою з літака. Так вони хотіли зцілити жителів від пияцтва. На борту також були ікони, а ще люди, яких уже нібито дивом вилікували від алкоголізму. Акцію присвятили Дню тверезості. Така маленька деталь, а скільки абсурду вона додає. Хоча це щорічне традиційне дійство. Церковники заявили, що хвороби від вірусу, а вірус – це біс. І тому, цитуємо, кожна хвороба передусім духовна. Добре, але хіба обов'язково піднімати цілий літак? Хоча, мабуть, якраз із літаками в росіян проблем і немає, бо того ж року в Алтайському краї священники з літака іконами гасили масштабні лісові пожежі. Як думаєте, спрацювало? 2022 року РПЦ освячувала ядерну зброю, а 2023-го з Уралвагонзаводу під дружній спів священників і розбризкування святої води на війну з Україною урочисто відправили партію нових танків Т-90М «Прорив». У травні 2025-го клірик РПЦ і єромонах Макарій взагалі заявив, що немає нічого поганого в тому, щоб освятити будь-який предмет, якщо він служить на користь людям, якщо навіть це балістична ракета. Уявлення про користь для людей у російських релігійників, як бачимо, дуже специфічні, бо не можуть же вони не розуміти, куди полетять ці ракети і скільки горя принесуть. У 2024-му на Всесвітньому Російському Народному Соборі оголосили, що так звана спеціальна військова операція є священною війною. Цей термін РПЦ вживає в тому самому сенсі, що й у радянській одноіменній пісні. Подібні символи зрозумілі кожному росіянину. Плюс додайте сюди так зване «побєдобєсіє», яке вже теж стало квазірелігійним культом. Це додає всьому, що відбувається, або точніше усьому, що коять росіяни, релігійного змісту. Варто врахувати, що це не просто сказав якийсь фанатик або маргінал. Росіяни буквально зафіксували це в офіційному документі. Мовляв, ця війна священна, бо Росія нібито виконує божественну місію та захищає світ від західної цивілізації, яка, цитуємо, впала в сатанізм. Насправді, російська логіка в цьому є, бо ще у 2022-му російський патріарх Кирил роздавав російським солдатам індульгенції на вбивство. У своїй проповіді він заспокоював паству, мовляв, той, хто загине, виконуючи військовий обов'язок, змиває всі свої гріхи. Що ця жертва змиває всі гріхи. Виходить, фактично РПЦ проголосила теологію війни, де вбивство на полі бою стало шляхом до спасіння. Отже, російські солдати можуть спокійно йти на так звану священну війну, маючи в кишені прощення. А в цей час у храмах РПЦ моляться за побєду. Молись Богу, воин, от Него победа. Он нас водит, Он нам генерал.
Почему так Суворов наставлял? Потому что понимал, что в вере сила нашего русского солдата. Як бачимо, молитися за мир уже не в моді. Інша справа – за перемогу Росії. І це не факультатив. Якщо священник відхилиться від цієї лінії, його покарають. Так, у травні 23-го церковний суд РПЦ позбавив сану священника Іоанна Коваля з Москви за те, що під час літургії він осмілився замінити слово «перемога» на слово «мир». Але ж ми теж неодноразово підкреслювали, що нам, українцям, потрібна саме перемога, а не мир. Ну так, бо для того, щоб вижити і залишитися на карті світу, Україні потрібно саме перемогти Росію. А те, що росіяни вкладають в слово «мир», означає наше знищення як країни і як народу. Такий мир нам не потрібний, правда? А головне навіть не в словах, а у тому, що РПЦ відмовилась від ключового християнського етичного принципу, тобто чіткого розрізнення добра і зла. Бо агресивна загарбницька війна – це очевидне зло, і притомна християнська церква повинна його засудити. Російська православна церква навпаки підтримує зло і навіть більше – називає його добром. Але загалом, хіба ж це не апогей російського релігійного абсурду? Священник помолився за мир і його звільнили. Представник церковного суду заявив, що це була непокора керівництву, яке наказало молитися саме за перемогу, точніше, за побєду. Цей потік мракобісся не зупиняється. У січні 2026-го в Москві зібралися кілька сотень військових священників РПЦ. Звісно, не для того, щоб спільними зусиллями зробити щось заради миру. На цьому нібито релігійному форумі обговорювали так звані духовні сенси СВО. Але священиків буквально зібрали, щоб проінструктувати, як краще продавати війну прихожанам, як її духовно обґрунтувати і як зміцнити цінності серед російських військових. Тобто просто йти вбивати українців уже недостатньо. Потрібно ще якось прив'язати це до ледь не божественної місії, щоб російські солдати ще й подякували за надану можливість померти на чужині. На Заході були присутні представники влади, а пропагандистку Марію Захарову з МЗС РФ нагородили відзнакою РПЦ. І скажіть тепер, що в Росії церква не злилася в одне ціле з державним апаратом. І якщо ви думали, що це максимум, на який здатні росіяни в релігійному мракобіссі, то ви, мабуть, не бачили храму Збройних сил Росії. Виглядає це так само, як і звучить. Його відкрили під Москвою у 2020-му. Спершу планували прикрасити стіни мозаїками із зображеннями Путіна, міністра оборони Шойгу, інших кремлівських чинів, а також Сталіна. На одній мозаїчній панорамі навіть виклали гасло «Крим наш». Інша мозаїка мала відтворювати парад перемоги 1945-го, теж зі Сталіним. Як же не віддати честі тому, хто фактично створив сучасну РПЦ, знищену більшовиками у 1920-30-х? Саме Сталін відновив ліквідовану Московську патріархію у 1943-му, щоб використовувати РПЦ як ідеологічного союзника під час війни з Німеччиною. Потім зображення Путіна та напис «Крим наш» поспіхом замінили перед освяченням храму. Ну але виходить, що РПЦ на повному серйозі хотіла канонізувати в камінні Путіна та його війну. І, чесно кажучи, ми не здивуємось, коли вона це таки зробить. Патріарх Кіріл, до речі, нещодавно проголосив Путіна православним вождем, а його правління – чудом Божим і результатом молитов святих угодників. Ну що ж, які молитви, такі й дива. Усе це, безперечно, жахливо, бо нічого спільного немає ані з Божими заповідями, ані з якимись людськими поняттями добра і зла. Але все-таки це трохи й смішно – спостерігати цю деградацію ледь не в прямому етері. Та скажіть чесно, вам би хотілося бути частиною цього всього? Щоб церква, до якої ви ходите родиною на свята, або просто церква вашої країни, благословляла вбивства невинних людей? Щоб священники вітали і підбадьорювали тих, хто власними руками буде ці вбивства виконувати? Бо тут справа вже давно не в тому, що російська церква умовно погана і нам просто не подобається. Росія системно використовує релігію і в першу чергу РПЦ як інструмент пропаганди, виправдання війни та інформаційної агресії проти України. А в Україні досі існує філія РПЦ – Українська православна церква Московського патріархату. Хіба треба пояснювати, чим це небезпечно для нашої держави? А ми пояснимо.
Десятиліттями УПЦ МП була не меншим важелем російського впливу, ніж культура та нескінченний газовий шантаж. Згадувати зараз, як московські попи агітували голосувати за Януковича, з одного боку смішно. Але рівно до того моменту, поки ми не згадаємо, до чого це призвело. Коли Росія почала в 2014-му агресію проти України, у ній брали участь члени всіляких місцевих казачеств, яких підтримував московський патріархат. А сумнозвісного Ігоря Гіркіна-Стрєлкова в дні Майдану бачили в Києво-Печерській лаврі, що тоді була ледь не офісом ФСБ в Києві. Після початку повномасштабного вторгнення УПЦ МП заявила, що відмежовується від РПЦ. Але на практиці незалежною так і не стала. Наприкінці 2025-го в Україні залишилося понад 7800 релігійних громад Московського патріархату. Для порівняння, на початок повномасштабної війни їх було десь на 1000 більше. Тобто близько 1000 перейшло до Православної церкви України, ПЦУ. Найбільше переходів відбулося у 2023-му, а потім процес сповільнився. Цікаво, що лише деякі відкрито вказують у назвах, що якось пов'язані з Росією. Адже у 2024-му в Україні набув чинності закон, що заборонив діяльність релігійних установ із центром у державі-агресорі РФ. Звісно, справа тут взагалі не в тому, що нам просто не подобається щось зі словом «московський» у назві, а в тому, що такі церкви є осередками проросійського впливу, пропаганди, колабораціонізму, підривної діяльності проти української держави. Ми бачили не одну новину про те, як священнослужителі УПЦ МП за якимось магічним збігом часто виявляються співучасниками окупантів. За даними СБУ, з 2022 по 2025 відкрито понад 200 кримінальних проваджень проти представників УПЦ МП за шпигунство, коригування обстрілів, посягання на територіальну цілісність України, заперечення або виправдання російської агресії, співпрацю з російськими військовими. У 2024-му Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила резолюцію, де закликала запровадити санкції проти низки російських ЗМІ, а також визнати, що РПЦ – інструмент впливу та пропаганди РФ. Загалом на Заході РПЦ теж місцями має дурну славу. Служба безпеки та розвідки Фінляндії попередила про зв'язок православних парафій Московського патріархату з діяльністю впливу, пов'язаною з Росією. А в Норвегії призупинили будівництво російської православної каплиці на невеликому острові, де розміщені радари НАТО. Загалом російські церкви біля стратегічних об'єктів в Європі вже, здається, не виключення, а закономірність. Наприклад, у Швеції храм Московського патріархату збудували лише за 300 метрів від аеропорту Стокгольм-Вестерос. Тут розташована третя за величиною злітно-посадкова смуга Швеції. Зі вступом Швеції до НАТО цей аеропорт став об'єктом стратегічного військового значення. За даними Служби безпеки, церква отримувала фінансування з Росії. Її представники мали контакти з російськими спецслужбами, а настоятель отримував відзнаки від російської розвідки. Ще у 2024-му осінт-спільнота Мольфар помітила, що десятки російських православних церков у європейських країнах розташовані поряд із військовими, дипломатичними та критично важливими інфраструктурними об'єктами. Таке нібито зручне розташування виглядає як систематична послідовна робота. За релігійним фасадом росіяни шпигують, збирають дані. Цю інформацію вони можуть не тільки використати самі, а ще й передати її своїм так званим товаришам – Китаю, Ірану, Північній Кореї. Тож це несе неабияку загрозу європейській безпеці. Влада Швеції вже має досить конкретні підстави вважати, що Московський патріархат використовує релігійні структури в Європі як прикриття для розвідки та впливу. Там в січні 2026-го викрили мережу православних монахинь, яких підозрюють у підтримці російської військової агресії та зв'язках з російською розвідкою. За даними журналістів, монахині з Свято-Єлисаветинського монастиря діяли більш ніж у 20 церквах по всій країні, збираючи кошти нібито на благодійність. Насправді ж, за версією шведських органів безпеки, гроші могли спрямовувати на підтримку російської армії. А Болгарія в 2023-му вислала з країни настоятеля Московського патріархату та ще 2 священнослужителів. Їх позбавили права на проживання і заборонили в'їзд до країни на 5 років. Чому довелось приймати таке категоричне
політичне рішення. Державне агентство нацбезпеки заявило, що їхня діяльність була спрямована проти національної безпеки та інтересів Республіки Болгарія. У відомстві повідомили, що ці священики працювали на користь Росії та намагались впливати на політичне і суспільне життя Болгарії. Начальник ГУР МО України Олег Іващенко, ще коли займав посаду голови служби зовнішньої розвідки, попереджав, що РПЦ цілком може вербувати українських біженців за кордоном. За його словами, російські попи – це агенти спецслужб, які поїхали в Європу на завдання. Один із випадків реального впливу РПЦ на українців – історія з підпільною школою «Перспектива». Журналісти знайшли її в Києві при монастирі Української православної церкви Московського патріархату Голосіївська пустинь. Діти там навчаються за радянськими підручниками, дивляться російські фільми, слухають російську музику. У них є предмет слов'янська мова. І, як пояснила ця вчителька, насправді мається на увазі російська. У школі навчається понад 60 дітей, учні з 1 по 9 клас. І, за словами керівниці закладу, працює 16 учителів. Існує ця школа з лютого 2025-го і працює без державної ліцензії. Тобто діти офіційно вважаються учнями інших шкіл, але заняття відвідують у цій при монастирі. Обурює в цій історії не тільки саме існування подібного закладу, але й те, що десятки батьків у Києві у 2025-му, сидячи без світла через російські обстріли, вважають нормальним відправити дитину співати російські пісні в підпільну школу. Може, звісно, вони сподіваються, що це врятує їх, якщо росіяни зможуть окупувати всю Україну. Наївні сподівання. До того ж, зараз російським ракетам усе одно яких українців вбивати. І тут мова навіть не про те, наскільки батьки цих дітей необізнані чи недалекоглядні, а про те, наскільки сильним може бути вплив проросійських організацій, зокрема РПЦ. Зараз підпільною школою опікується СБУ. Міністр освіти Оксен Лісовий запевнив, що дії керівників і педагогів, пов'язаних з підпільною школою, будуть перевірені окремо і принципово. Здається, все дуже однозначно. Російська церква шкодить інтересам України. Українські парафії Московського патріархату мають долучитися до православної української церкви, незалежної від Москви. На щастя, ми її маємо. 2019 року Вселенський патріарх Варфоломій офіційно визнав Православну церкву України окремою, самостійною і видав томос про автокефалію, документ, що це підтвердив. Росіяни, звісно, дуже обурились, що ми навіть у релігії не хочемо з ними мати нічого спільного. То виходить, варто просто зважати, до якої церкви ходити і триматись осторонь від Московського патріархату, чи не так? А якщо ви взагалі не відвідуєте церкви, то вам нічого і не загрожує. Було б добре, якби це було так просто. Але російська пропаганда діє одночасно в дуже багатьох напрямках, щоб хоч десь щось спрацювало. Недостатньо просто обходити російську церкву стороною, щоб не потрапити під російський вплив. Центр стратегічних комунікацій проаналізував, які наративи щодо релігійної ситуації Росія застосовує проти України. Московський патріархат активно використовує для цього різні медійні платформи. А простіше кажучи, Телеграм, Фейсбук, Ютуб – різні сайти. Найпоширеніші з цих наративів – влада України воює з Богом, ПЦУ – сатаністи і в Україні переслідують вірян. На нас намагаються повісити якусь церковну війну, яку Україна нібито веде, забороняючи Московському патріархату руйнувати нашу державу зсередини. Усі ці шкідливі меседжі поширюють як офіційні джерела УПЦ МП, так і медіаплатформи, що маскуються під нібито незалежні. Серед них, наприклад, Спілка православних журналістів СПЖ. Це так зване видання з 2015-го пише про церковні проблеми, але їхня позиція підозріло збігається з пропагандою РПЦ. Там є різні матеріали про конфлікти щодо переходів парафій Московського патріархату до української церкви, а також фейки, ниття про утиски християн в Україні, викрадення ТЦК і багато негативу про ПЦУ. 2024 року СБУ повідомила, що знешкодила в Києві велику агентурну мережу ФСБ, що під прикриттям УПЦ МП намагалася дестабілізувати ситуацію в Україні. Контент із проросійськими наративами поширювали десятки каналів у Телеграм та Ютуб, на офіційних сторінках УПЦ МП та в головних ЗМІ РФ. 14 осіб отримали підозри в державній зраді, колабораційній діяльності, розпалюванні релігійної ворожнечі та виправданні
російської агресії. Згодом з'ясувалося, що йдеться саме про СПЖ. Зараз і сайт, і ютуб-канал СПЖ заблоковані в Україні. Інша схожа платформа – Перший Козацький. Це був повноцінний телеканал, але зараз доводиться діяти через Телеграм і соцмережі. СБУ ще у 2024-му домоглася видалення їхнього ютуб-каналу. Тобто ви умовно читаєте якийсь телеграм-канал про навколоцерковні новини, а він підсовує вам історії про гоніння вірян в Україні і про те, що УПЦ МП – єдина нормальна церква, а все інше від лукавого. Центр стратегічних комунікацій проаналізував публікації у 2000 каналів від 24 лютого 2022 по 1 листопада 2025. Так виявили, що ПЦУ називають розкольниками в понад 10 тисячах постів. Серед цих каналів, про які йдеться, є офіційні ресурси органів влади РФ, Російська газета, РПЦ телеканал Спас, федеральних ЗМІ, ТАСС, РТ, Україна.ру та інші пропагандистські ресурси, мережі ЗОВ, на самом ділі ви. Вони системно поширюють образливу лексику щодо ПЦУ, називають українських священників і прихожан антихристами, бісами, розповсюджують фейки про масові арешти священників в Україні, дезінформацію про релігійну політику держави. Тобто вся ця ідея називати ПЦУ розкольниками, сатаністами і сектантами бере витоки саме з Росії. Для нас не секрет, що росіяни використовують Телеграм і соцмережі для поширення пропаганди, але треба пам'ятати, що вона стосується не тільки війни. На пропагандистських ресурсах незалежну українську церкву, тобто ПЦУ, взагалі не визнають церквою, а слова «церква» або «митрополит» у контексті ПЦУ обов'язково беруть у лапки. Так, це дійсно схоже на образи рівня дитячого садка, але це не випадковість. Це не про хтось неадекватний висловив свою думку. Повертаємося до тих публікацій, які аналізував Центр. Понад 1300 несуть риторику про єресь і єретиків. Майже 7000 повідомлень містять слова «біси», «сатаністи», «сектанти», «антихристи». Саме так відбувається системна кампанія з дегуманізації української церкви. Простими словами, росіяни хочуть показати, що ПЦУ – це щось чуже, фальшиве, негідне поваги. Звісно, там не просто сиплють образами. Канали, про які йдеться, викривляють реальні події, щоб підсунути українцям отруєну картинку. Наприклад, перехід громад до ПЦУ там називають рейдерством, щоб одразу зафарбувати це в негативні кольори і подати як щось насильницьке. Розслідування СБУ проти священників Московського патріархату, звісно, виставляють як репресії проти віри. Ну і взагалі страшне – виклик священника до ТЦК. Це за версією російських православних пропагандистів не більше не менше як утиски духовенства. Таким чином ми бачимо, як будь-яка законна дія держави, усе те, що ми робимо задля нашої ж безпеки, змальовується як переслідування вірян, щоб посіяти страх, обурення і конфлікти. Вихід цих думок за межі соцмереж ми могли спостерігати, коли в грудні 25-го до США приїхали лобісти РПЦ. Вони зустрічались з представниками адміністрації Трампа і з конгресменами. Головною метою було переконати американців, що в Україні переслідують православних християн. Переслідуванням вони називають заборону просування ворожих наративів, що загрожують національній безпеці України. Усе це не просто слова або онлайн-скандали. За цими кампаніями стоїть чітка мета – розхитати українське суспільство зсередини, змусити людей сумніватись в церкві, державі, одне в одному. І це робота не якоїсь маргінальної секти з 3 людей, а потужної пропагандистської машини, пов'язаної з Кремлем і російськими спецслужбами. Українська держава не бореться ані з вірою, ані з церквою. Вона захищає безпеку від структур, що прикриваються вірою, а діють в інтересах ворога. Як ми бачимо, російська церква більше не служить Богу, вона служить як мінімум Путіну та його режиму. Задля цього служіння будь-які засоби виправдані. Хай це навіть освячувати танки і благословляти балістичні ракети, що летять убивати українців. Кремль впливає через церкву не лише в Україні. Як ми вже згадували, РПЦ функціонує і за кордоном. І, як показує досвід, не лише як церква. Тож усе, про що ми розповіли, треба знати не тільки тим, хто живе в Україні. Бо одного дня десь у світі з дзвіниці російської церкви може вилізти ствол кулемета. Війна для російської церкви – це давно вже богоугодна справа. А всі свої дикі ритуали, про які ми частково розповіли, РПЦ загортає в обгортку скреп і духовності.
Московська церква – повноцінний інструмент гібридної війни. Вона відбілює агресію, скаржиться на утиски віри, коли спецслужби ловлять її священників на співпраці з окупантами. З одного боку, тут, звісно, є над чим жартувати. РПЦ деградувала до рівня шоуменів і вже не має нічого спільного з вірою в Бога. Але за цим фарсом стоять реальні злочини. У боротьбі за свободу Україна має повне право захищати себе не лише від танків і дронів, а й від ряс, із яких лунають ворожі наративи. Бо коли священник служить імперії, а не людям, це вже не віра, а пропаганда. І її завдання не врятувати душу, а зламати волю. Дякуємо, що дивитесь нас. Не забувайте стежити за виходом наших нових відео та розповідати про них своїм друзям.